Позивач Харун Ельхешен намагається узгодити у суді графік його побачень зі старшою донькою, 9-річною Софією. Каже, рік тому колишня дружина дозволяла бачитися з доньками. Але, за його словами, ситуація змінилася після того, як у неї з'явився цивільний чоловік. Я нормальна, я робота, я ділиш елементи з моїх дітей. Його колишня дружина Ганна Калініна під час обговорення з графіком побачень погодилася частково. За її словами, через поведінку батька діти самі відмовляються від спілкування з ним. Батько заявляє на засіданнях суду, що я не даю спілкуватися дітям з батьком. Але це не так. І я ніколи не заперечувала спілкування дітей з батьком. І я хотіла, щоб це почули і показати це, тому що ніяких доказів у Харуна нема. Те, що в сім'ї є насильство, або я заперечую їхнє спілкування. Батько став вести себе трошки агресивно по відносину до мене і дітей. Він неодноразово нападав на мене у присутності дітей. Що таке нападав? Нападав, це товкав мене, бив руками, ногами. У присутності, останній раз це було у присутності його адвоката, виконавчої служби. Я ніколи не піднімав руку на Ганну чи будь-яку іншу жінку у моєму житті. У Ганни проблеми з рукою, тому що вона намагалась зламати мені палець. Біля її під'їзду її чоловік та вона намагались вбити мене. І на них відкрита кримінальна справа у поліції. Я можу надати вам документи. Після засідання суду на вулиці між батьком та адвокаткою матері виникла сутичка. У цей час донька Софія поверталася зі школи. Що цей чоловік робить? Це убить мене. Це камера. І та адвокат убить мене, і та нормально. В даному випадку після судового засідання, побачивши доньку позивача, я підійшла до дівчинки і кажу: Софійка, я тебе обнімаю, я адвокат мами, пішли побалакаємо з папою. Що робить папа? Папа підбігає до мене, публічно кричить, що я налаштовую дитину, при тому, що я навпаки намагалася, щоб дитина поспілкувалася. Я зараз їй кажу, що сонечко, позвони папі. Вона каже, його боюсь. Я б теж злякалася. Тобто, замість того, щоб конструктивно підійти і сказати: адвокат, добре, що ви тут, я хочу спілкуватися з дитиною, папа устраює публічну демонстрацію. Нагадаємо, подружжя українки Ганни Калініної та єгиптянина Харуна Ельхешена жило у Єгипті. 6 років тому розлучилися. Жінка з дітьми повернулася до України. Торік до Запоріжжя приїхав чоловік, аби налагодити стосунки з доньками – 6-річною Маріам та 9-річною Софією. Всі 6 років був тісний емоційний зв'язок у батька з дітьми. Це не те, що він з'явився через 6 років, діти його ніколи не бачили, не знали і не чули. Вони весь час спілкувались і дуже тісно спілкувались. Однак чомусь після перериву декілька місяців спілкування вони почали сторонитись батька. Тобто зрозуміло, ну, на нашу думку, нам зрозуміло, що мати вчиняє дії, які спрямовані на перешкоджання спілкування дітей з батьком, тобто на налаштування їх проти батька. Ми ніколи в сім'ї не говоримо плохо про батька. Ніколи я не заперечувала спілкування з батьком. Це лише Харуна вигадки. Все. Жодне судове рішення, воно не може визначити долю дитини. Воно не може в даному випадку визначити той чи інший графік. Це треба, щоб батьки розуміли свою дитину і замість демонстрації емоцій намагались трішки зрозуміти самих себе. Тому що я бачу, що в даному випадку треба працювати спеціалістами, як моїй довірительці, мамі, так і батько. Графік побачень Харуна Ельхешена зі старшою донькою не узгодили. Ленінський районний суд оголосив перерву у розгляді цієї справи на невизначений термін. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.